Вітання усім глядачам. Проект «Політика UA» продовжує парламентський ефір. Ми продовжуємо аналіз актуальної політичної ситуації, а також прогноз парламентської роботи. У найближчі хвилини з нами у студії політичний експерт Валерій Димов. Пане Валерію, раді вас вітати. Добрий ранок. Пане Валерію, з початком нового політичного сезону. І вас також з ним. Якраз таки з цього і хотів почати, що потроху відчувається, що ми занурюємося в новий політичний сезон. Повноцінно це відбудеться вже 7 вересня, коли розпочне свою роботу депутатський корпус. Ну а поки топ-подією є все ж таки візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. З цього і дозвольте розпочати. Чого ви очікуєте вже з тієї інформації, принаймні, яка нам відома на сьогоднішній день? Ну, добре підготовлені візити, насправді, вони передбачають якісь вже проекти документів, і ми знали, що будуть там три, скажімо так, документи підписані, такі рамкові угоди щодо співробітництва з космічною агенцією, з НАСА, з оборонною промисловості. Будуть зустрічі президента Зеленського. Ми знали, що ситуація в Афганістані з евакуацією людей звідти після того, як Талібан практично миттєво відновив свою владу в Афганістані, насправді також відволікає увагу не тільки світових агенцій, а й адміністрації США і безпосередньо президента Байдена, тому що 31 серпня це був той дедлайн, коли американці мали вивести свої війська з Афганістану. І тому насправді складно, знаєте, перевершити якимись успіхами такого роду проблематику. Так от, ми все це знали, і тому таких завищених очікувань в мене особисто не було. І певною мірою перші зустрічі Зеленського із посадовцями, з посадовими особами, з МВФ, керівником Світового банку, з міністром оборони, міністром енергетики, вони підтверджують такого роду очікування. Не буде проривних речей, це певною мірою такий, знаєте, я би сказав, знайомчий візит. Якби терміни перебування президентів при владі не були такими, що можна ознайомитися, а потім вже і, скажімо, попрощатися. Я би Пане сказав, Валерій, що це важливі особисті контакти, але якихось серйозних проривів в нашій співпраці, тим більше на тлі російської агресії, я не очікую і їх не відбудеться. Пане Валерію, чому більшість експертів вважає, що місця для прориву під час цієї зустрічі бути не може? Немає підґрунтя? От деякі експерти вважають, що це те, що в мінус для Афганістану, який ви згадали, може бути плюсом для України. Переорієнтацію певно. Складно багато речей. Ну, а що означає, наприклад, переорієнтація? Це можливо, так. Є такі концепти, як може Україна може бути історією успіху, і Байдену треба буде показати на тлі цих кадрів паніки, хаосу в аеропорту Кабула, цього теракту, цих речей, які всі бачили на екранах, треба буде показати історію, яким чином він відстоює інтереси світового порядку, де російська агресія – це є першим і головним чинником порушення цього світового порядку. Я навіть сказав би, що і процеси в Афганістані, і в інших гарячих точках – це є наслідки того, що не працюють механізми в світі, які не давали би країнам-агресорам, тим більше тим, які мають насправді право вето в Радбезі ООН, те робити, що вони роблять. Але зараз я не буду говорити про те, з чого це почалося, хоча насправді почалося 79-го року в Афганістані, тоді, коли легітимні уряди були насправді скинуті радянськими спецзагонами, а потім почалася агресія, окупація, а потім це призвело до громадянської війни, а значить призвело до того, що я назвав талібанізацію насправді як вже процесом, тому що радикали завжди приходять, коли починаються такого роду процеси. Прості формули, прості рецепти, терор і зброя роблять те, що вони зброю не роблять
порядок, закон і таке інше. Але повертаючись до того, що нібито Україна може бути історією успіху, я про це не бачу механізм реалізації такого роду процесів. Ну дали нам 60 мільйонів. А ми втратили від Північного потоку 2, будемо втрачати можливо 2,5 мільярди, а можливо, якщо буде прокачка менше 18 мільярдів кубів, то тоді наша газотранспортна система практично буде нерентабельна. Це може компенсувати? Мало того, вони такі зброї залишили американці в Афганістані на 85 мільярдів. Розумієте, нам 60 мільйонів можуть дати. Вони вклали туди 2 трильйони, а в нас 135 мільйонів в цьому році нам виділять. Які прориви? Пане Валерію, тут цікаво, що будуть... щоб ви віднесли до проривів чи до історії успіху? Що саме це могло би бути? Я не хочу зайвий раз критикувати те, що Зеленський назвав насправді, що три його досягнення, це одна з них, це суб'єктність України. Я бачу, після приходу до влади Зеленського, зменшення суб'єктності України. Ми отримали повернення російської делегації в парламентській асамблеї Ради Європи. Ми отримали практично багато таких речей, які, не дивлячись те, що говорять нічого за без нас, нічого без України, про Україну, але ми побачили Північний потік 2, Меркель, Байден і, будь ласка, дивіться, яким чином все це відбулося. Ми насправді не можемо говорити про якусь окрему подію, про окремий візит, якщо ми не будемо говорити про цю, про історію такого роду речей. Ми побачили те, що якщо ти бачиш в очах Путіна мир, то Меркель і Байден там не будуть бачити чогось того, що ти сам не побачив. Якщо зараз президент Зеленський говорить про те, що він хотів би побачити бачення щодо ролі місця в Україні, то я би хотів, щоб наша влада запропонувала власне бачення, а не просто припинити стріляти, зійдемось посередині, какая разниця, таке інше. Не можуть бути американці більшими патріотами, аніж влада України. Не можуть американці воювати так. Ви ж подивіться, історія в Афганістані. Байден говорить про те, що ми не можемо воювати там, де самі афганці, навчені нами, які є пілотами тих наших сучасних Black Hawk, чорних ястребів, наших сучасних літаків. Ми не можемо, якщо вони не воюють, воювати за них. Скільки це може продовжуватися? Пане Валерію, а якщо відмежуватися від наших дій чи бездіяльності, інтереси Сполучених Штатів у регіоні, вони ж не могли через наші дії так кардинально змінитися? Ні, вони не могли змінитися. Просто я маю на увазі, що... що президент, наприклад, Байден має відновлювати свою співпрацю з Європою, з Німеччиною, ну, певною мірою зруйновану під час президентства того самого Трампа, то зрозуміло, що для нього співпраця з Німеччиною набагато більш важлива, ніж інтереси України. Він то розуміє, що зробив Путін. Він назвав його вбивцем, до речі, на відміну від нашої влади. Він в день окупації Криму він сказав, що Росія окупувала Крим, повторив слово «Росія» 4 рази. Наша влада сказала, що Україні вирвали серце, але не сказали, хто це зробив. Науру, Венесуела, може таліби вирвали серце? Ні, це зробила Росія, але ми не називаємо такого роду речі. Тому адміністрація Байдена прекрасно розуміє, але ж вони побачили, що якщо, наприклад, афганці не хочуть воювати, то вони за них воювати не будуть. Якщо, вибачте, українці, українська влада не буде відстоювати інтереси України, якщо вона може поміняти керівництво Нафтогазу перед візитом Блінкена, порушуючи корпоративні правила, тільки тому, що їм захотілося, вони можуть запитати, а якщо завтра треба буде голоси ОПЗЖ, наприклад, цій владі, вони можуть поміняти тепер вже не Коболєва на Вітренка, а на якогось там проросійського ставленника. І коли ми говоримо про інтереси України, про прокачки, ми говоримо про інтереси українських олігархів, чи ми говоримо про інтереси українських громадян, то багато таких питань виникає у американської адміністрації. Президент Зеленський, наприклад, такий казав, що він хотів би задати запитання, чому ми досі не в НАТО, зараз це запитання до Байдена не буде задавати. Зараз він буде запитувати про бачення ситуації, яким чином адміністрація бачить ситуацію щодо безпеки України. Ми не можемо зараз вимагати такого роду речей від США, якщо ми не будемо це робити самі. Ми прекрасно маємо розуміти, і тут я дійсно розумію адміністрацію Байдена, що немає такого судового пристава, який би взяв би за вуха Путіна і привів би його до суду Гааги. Бомбардувати Росію за те, що вона розпочала
практично агресію проти України, бо ми розуміємо, що ніхто не буде. Це питання зовсім інших речей. Коли ми говоримо про, наприклад, санкції проти Росії, там про відключення від СВІФ, то інші механізми, то ми маємо не забувати, що це призведе до глобальної економічної кризи. А тоді, коли уряди Меркель, коли уряди адміністрація Байдена залежать від виборців, зараз Меркель має проблеми з Шульцем, з СДПН, вони мають проблеми з іншими процесами в себе всередині країни. Меркель і її партія втрачає, Меркель точно втрачає свою значущість на практично на політичному вже на політичній арені Німеччини, а її партія вперше за там, я не знаю, за історію опитувань має такі низькі показники. Також матиме опозицію, і вони будуть запитувати, а чому ми тепер маємо проблеми, тому що там в Росії відключили від Свіфту, чому тому, що Росії там зробили там практично якісь там енергетичні санкції. А Путін не має такого роду зворотнього зв'язку. Йому байдуже інтереси громадян. Баби наражають. Пам'ятаєте, колись казали про Росію, і це їм байдуже, наскільки в них людей загине в цих війнах, аби тільки влада збагачувалася і далі перебувала при владі. Тому дуже багато таких процесів, які потребують іншого формату, інших аргументів і більшого часу для того, щоб ми говорили. Тому тут є і об'єктивні речі, і повертаючись до вашого запитання і насправді початку нового політичного сезону і візиту Зеленського, який розпочинає цей сезон до США, є об'єктивні речі, об'єктивні, вони закономірні. Є суб'єктивні речі, це відсутність власного бачення, принаймні протягом перших там півтора роки перебування нової влади в Україні при владі. Тому ми можемо з вами констатувати певною мірою закономірність відсутності проривів в цьому візиті, але я сподіваюся, що, знаєте, інтереси в даному випадку і навіть принципи, на яких ґрунтується європейська, євроатлантична співпраця в протистоянні агресорам і агресії і Талібанам і російському шовінізмові, насправді вони будуть більше об'єднувати, аніж роз'єднувати. Я не думаю, що і будуть якісь, скажімо, маніфестаційні речі, які будуть показувати, що Америка віддаляє від себе Україну, таке інше. Тобто я проривів не очікую, але я сподіваюся, що і не буде провалів. А вони були. Нагадаю, що Байден не забув, очевидно, скажімо, там ті слова, які були сказані Єрмаком під час візиту Джуліані, що він скаже те, сказав Єрмак, що ви попросили. Доведеться Зеленському відповісти, чому санкції проти Коломойського в Америці є, за те, що він вивезені гроші з України вкладав, відмивав, але все-таки вкладав в Америці. Виникає запитання, чому він під судом в Америці, а в Україні, де він, звідки він гроші виводив, він не перебуває під санкціями. Доведеться відповісти, чому, наприклад, є нарешті санкції проти Деркача, але немає санкцій проти інших людей. Доведеться відповісти, в тому числі за ті речі, які відбуваються на сьогоднішній день при владі щодо, я вже казав, наприклад, порушення корпоративного управління. Я не буду говорити зараз по прізвищам. У нас парламентський канал і прізвище тих людей, які дискредитують українську владу, знаходячись в парламентських кріслах, вони також на слуху, в тому числі в адміністрації Сполучених Штатів Америки. Ці речі – це наше домашнє завдання, це наші проблеми. Байден не буде їх вирішувати. Я якраз таки хотів вас про це запитати. Ви окреслили деякі зауваження, можливо, навіть і критику, яка з цієї сторони буде озвучена. Чи додасть це роботи тут, всередині країни, і от, власне, чи додасть це парламенту роботи? Однозначно. По-перше, парламенту додасться роботи також об'єктивно і закономірно. Осінь, сподіваюся, буде теплою, але в політичному аспекті і в суспільно-політичному вона буде гарячою. Це однозначно, тому що виникає питання щодо, я не є популістом, ви це знаєте, але виникатиме питання щодо тарифів, щодо соціальної політики. Обов'язково треба буде вирішувати питання або точкових, або більш системних щодо виконавчої гілки влади міністрів. Ми з вами колись говорили, я говорив там про Степанова. Зараз Україна, наприклад,
відмовляється практично від того, від співпраці з індійською компанією. Але пам'ятаєте, як тоді критикували мене за то, ну, НАСА, за те, що я критикував такого роду співпраці. Україна наперед проплатила, не отримала навіть ефективної вакцини. Вибачте, ці гроші не Степанова, це наші з вами гроші. Такі речі я можу називати зараз по інших міністерствах і відомствах. Тому і відповідаючи на ваше запитання, і це додає роботи, і це додає роботи. Але це системні речі. Не можна вирішувати, знаєте, ці питання тут читаємо, тут не читаємо, тут ми рибу завертали. Не можна тут як меню набирати собі в, скажімо так, в ресторані. Не можна це робити не системно. Тобто ті речі, від яких які від нас вимагають, це там за кордоном, це ті речі, які насамперед не їм потрібні, а нам потрібні. Ми ж говоримо з вами про корупцію, а вона потрібна. Зараз є договір про співпрацю з НАСА. Ну, вони будуть нам говорити про те, де спутники і як вони літають. Але більш серйозну інформацію вони не можуть дати? Ні, не можуть. Тому що ми досі не викорені проросійську п'яту колону всередині, в тому числі парламенту. Не можуть вони нам давати те, що завтра буде лежати вже на столі у Путіна, в Шойгу і інших там посадових осіб. Не можуть давати. Але це проблема наша? Наша проблема. Це треба вирішувати? Треба вирішувати. Корупційні процеси у нас існують і сунують. Ми зараз не будемо з вами говорити, як засоби масової інформації знімали інформацію про одного з народних депутатів. Не будемо, не будемо. Американці це знають. Думаєте, що не знають? Знають. Це наші проблеми? Наші. Ми не будемо зараз з вами говорити про ті процеси, які відбуваються насправді, знов таки ж, з так званою деолігархізацією. Так, я проти олігархів, але я проти того, щоб дві людини вирішували, хто олігарх, хто ворог народу, а хто не олігарх. Ці речі важливі? Вони важливі. Вони насправді є, знаєте, домашнім завданням для нас. І тому, коли я критикую конструктивно. Коли б мені було байдуже, я б не критикував. Ну, іде людина, там, припустимо, з якимись там вадами психологічного характеру, вона мене не чіпає, я її також можу там припустимо обходити. Це проблеми наші, вони мені болять. Я її критикую саме тому, що, знаєте, японський іероглів. Криза, вона означає, має інше значення, додаткові можливості. Ми зараз дійсно можемо бути історією успіху не адміністрації США, історією успіху у всередині України. У нас немає іншого шляху на таких етапах. Або приєднуватись до так званого золотого мільярду, як це кажуть, тобто до цивілізованих країн, або далі скачуватись до третіх країн, тому що ми зараз знаходимося, знаєте, на Рубіконі. Ми його вже перейшли, точку біфуркації ми прийшли, але точка біфуркації може бути різко вверх, а може бути і вниз. Сподіваюсь, що, знаєте, оцей суб'єктність, яку надав Україні Майдан і всі ці роки опори російської агресії, не дивлячись те, що ми насправді не співставні за своїми ресурсами, і в тому, що ми зараз дійсно робимо болючі і дуже важливі реформи, нагадую, реформи робляться тоді, коли боляче, а не тоді, коли все добре, коли все дешево, і тоді ніхто нічого тебе не спонукає робити. Тому, 30 секунд до завершення. Парламент от в таких умовах і при таких викликах буде ефективним цієї осені? Я сподіваюся, що він має бути ефективним. Ще раз наголошую, доля покірного веде на покірного силою. Тобто або він буде ефективним, або це буде наступний парламент. Я думаю, що народні депутати, вони є представниками все ж таки народу, і вони мають це не забувати, тому що їх не призначали, хоч так часто густо відбувалося десь там, але вони є представниками народу, вони суть представницький мандат, який їх зобов'язує того, щоб вони розробляли якісні, дуже ефективні закони. Сподіваюся, що вони розуміють виклики, а розуміння викликів і правильне поставлення завдання – це вже 90% правильних відповідей на ці завдання. Я своєю критикою допомагаю, можливо, не в той спосіб, який мені подобається, але чітко усвідомлювати ті завдання, які стоять на порядку денному, не так перед ними, можливо, ці не судують, як перед тими громадянами, яких обрали до українського парламенту. Пане Валерію, дякуємо вам за ваші оцінки і прогнози. Будемо сподіватися, що в тому числі і вони будуть почуті народними обранцями. Ну, а якими будуть першочергові пріоритети, дізнаємося вже 7 вересня, у вівторок, коли розпочнеться парламентська робота і відбудеться Погоджувальна рада. Дякую за те, що ви були з нами. Дякую, пане Валерію, за візит до нашої студії «Політика.UA». До наступної зустрічі.